Усім доброго ранку! З вами «Файний ранок» і рубрика «Слово дня». Я Вікторія. Продовжуємо вчити англійську. У «Слово дня» сьогодні у нас «put», що означає «ставити, класти». І ми починаємо з першого такого дуже цікавого виразу «put a ring on», що означає «зробити пропозицію». Такий романтичний вираз, можна так сказати. До прикладу, «when they were in Egypt, they went diving and he put a ring on underwater». Коли вони були в Єгипті, вони пірнали з аквалангом, і він її освічився прямо під водою. It's a true story, це правдива історія. Вираз номер два дуже схожий до виразу номер один. Put a ring on it. Поставити колечко на це або пообіцяти. Цитуючи пісню, відому пісню Beyoncé, Only Single Ladies. If you like it, you should put a ring on it. Тобто, якщо тобі цього хочеться, ти повинен мені це пообіцяти. Переходимо до виразу номер три. Put a ban – заборонити або забанити. Так? До прикладу, governments put a ban on smoking in public places. Тобто, уряд поставив заборону на куріння в громадських місцях. Йдемо далі. Четвертий вираз – put under a microscope – поставити під мікроскопом. І це якщо дослівно, але в перекладі воно буде означати розглянути щось дуже-дуже детально. До прикладу, it was a tough case and police put everybody under a microscope. Тобто це була важка справа і поліція розглянула всіх дуже-дуже уважно. Просто під мікроскопом. Ну і останній вираз, вираз put down, я б сказала, що це такий дуже вчительський вираз, тому що він означає записати. Dear students, take a seat and put it down. Любі учні, сідайте і записуйте. З вами була я, Вікторія, «Файний ранок» і рубрика «Слово дня». Вчіть англійську, працюйте над собою та розвивайтеся. Гарного усім позитивного настрою!